Кропивницький долучився до святкування Дня Нацполіції. Урочистості влаштували на головній площі міста. Правоохоронці продемонстрували містянам спецтранспорт та амуніцію. Охочі могли посидіти в службовому авто, сфотографуватися біля тематичних фотозон та із собаками-поліцейськими. Для дітей також підготували низку розваг. На Кіровоградщині у правоохоронних органах працюють близько 2000 людей. Щодоби область патрулюють понад півсотні екіпажів. Стверджують, постійно розвиваються та готові до співпраці з громадою. Працівники поліції зацікавлені в спілкуванні, зацікавлені в порядку на території. І ми не чекаємо, коли щось трапиться. Ми запрошуємо до спілкування, до взаємодії у форматі попередження, недопущення і профілактичного такого впливу. Лілія Кочерга, телевізійні новини, СІБІН.